Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Клумба співдружності зоопарків світу. Пам'ятне місце нашого міста». Відділ орнітології «Пташине царство» Миколаївського зоопарку. Зараз ми знаходимося на площі Леонтовича перед Миколаївським зоопарком. Чимало людей проходять повз неї, поспішаючи у своїх справах або прямуючи до зоопарку, не зупиняючись. Але якщо у вас є хоча б хвилинка, тут варто зупинитися, бо на ній розташовані принаймні декілька пам'ятних місць. Зокрема, ось ця клумба. Ця клумба справді унікальна. На всій планеті, здається, такої не знайдеш. Тут зібрана земля із багатьох зоопарків світу. У 2016-му цьому квітнику виповнилося 10 років. Ідея його створення належить директору зоопарку Володимиру Топчому. 10 років тому родилась у мене ця ідея зібрати землю з цих зоопарків. Таких от указателей, розстояння до городов, до стран существует очень много, но мы добавили интересную вещь. Мы решили собрать землю из этих зоопарков, направление, расстояние, до которых указывает наша клумба. Насыпана тут земля стала справжнім символом і втіленням гасла нашого зоопарку. Тільки спільними зусиллями ми збережемо світ диких тварин. Эта фраза стала очень популярной, но нашему девизу уже больше 25 лет. Мы 25 лет назад придумали этот слоган наш. Вот. Сейчас уже многие повторяют его, говорят в разных контекстах. Вот. А здесь более 60 зоопарков мира прислали, и мы привезли землю из этих зоопарков. Вот. И цветы, которые растут на этой земле, это символично очень, что на смеси этой земли з різних стран, практично всіх континентів. Трохи статистики. Зібрана земля із близько 60 зоопарків світу, з різних країн, практично з усіх континентів, крім Антарктиди. Є тут грудочка з Єрусалима і Нью-Йорку, Єревана і Стамбула, Сан-Пауло і Києва. Еще интересно, что земля очень разная, как разные люди. Она серая, она зеленая, черная, коричневая. Вот. И никогда не задумываешься, когда видишь. До речі, мала частка цієї землі зберігається у музеї зоопарку, тож її можна побачити на власні очі. Ця колекція весь час поповнюється. Это уже интересная коллекция, и наши коллеги бывают очень-очень так, удивлены, с удовольствием. Вот недавно были немцы и шотландцы, они тоже шотландцы, привезли землю, и в следующем году на День земли эта земля пополнит нашу клумбу, и будут названы эти зоопарки, здесь выбиты на клумбе. Директор зоопарку розповів, що попри те, що ідея створення цієї пам'ятки загалом була сприйнята дуже позитивно, інколи траплялися і казуси. По-разному люди відносяться к этому. Я знаю, що коли директор Ташкентського зоопарку вез нам землю, у нього перший раз не вийшло, у нього цю землю таможенники увидели в пакеті і конфіскували, і сказали, закон нашей страны, Узбекистана, запрещает вывозить землю. Говорит, у меня тут 200 граммов, неважно, там не указано. Поэтому у него, эту землю конфисковали и высыпали где-то на грядке. Но потом через год он нам привез ее уже аккуратно все в кармане, и теперь она высыпана у нас на клумбе. Такой казус. Вже 10 років клумба співдружності зоопарків світу прикрашає площу Леонтовича – затишний, охайний куточок нашого міста. Навесні полум'яніє тюльпанами, влітку приваблює іншими квітами, взимку припорошена снігом. Але все одно
милує око і спонукає до роздумів. Ну, о тому, що ми всі єдині, мабуть, що хоч ми і так, в общем-то, і різні, на перший взгляд, вот, но смысл жизни, вот, в самой жизни, в том, что вот из этой желтой, коричневой, черной, каменистой, песчаной земли пробивается росток зеленый, который дает жизнь, который дает кислород всему живому и корм дает всему живому. В конце концов, все из земли пришло и все в землю уходит. Это большой символ. До зоопарку повільно входить осінь. І ще тутешні звірята ніжаться у теплих сонячних променях та вже прислухаються до нових звуків. Це тихі кроки чергової пори року, що приходить на зміну літу. І ще вбрані у ошатну зелень дерева, та спілі каштани падають і стуком видають прихід осені. Та й сонцю доводиться вже пробиватися крізь хмари, що ніби птахи збираються у великі зграї і поволі наступають, приховуючи блакить небес. Легкий вітерець, зриваючись, набирає силу і кидаючи долу жмутки зів'ялого листя. І хоча зелень, здається, ще міцно тримається, все ближче її година. Скоро-скоро пожовкне і опаде. Її змінюють інші фарби – соковиті, чарівливі. А ось і наш улюбленець – котик-зураб. Вийшов із схованки помилуватися на красуню осінь, та й захопився полюванням. Пам'ятаєте, як у тому віршику? Він послухав тишу, глянув за горбок, кинувся на мишу, а впіймав листок. І хоча літо ще побореться за владу і тепло, і яскравими квітами – природа вже готова зустріти нову господиню. У Миколаївському зоопарку чималенька колекція екзотичних птахів. І ми продовжуємо знайомство з нею. На даний час тут налічується 104 види і понад 800 голів найрізноманітніших представників пташиного царства. Тут і звичні нам пернаті, і доволі рідкісні екземпляри, які не зустрінеш у природі і не побачиш у інших зоопарках. Серед таких – рогатий ворон. Пара – це точно у нас є, і дві – ще неприлюдного пола. У них не дуже розвит половий диморфізм, тобто де самець, де самка. І посему ми так присматриваємося ще. Ну, по-второй, ми вже заметили, дійсно, що вони ухажують друг за другом. То есть это однозначно, 100%, что у нас пара рогатых. Не у багатьох зоопарках є і білоплечі орлани. У нас дві пари, это уже точно, ми получали неоднократних птенців, адаптувались, в своє время були ще в 99-му году привезені к нам по програмі розмноження рідко щезаючих видів. Коло вольєрів з пернатими завжди чимало відвідувачів. Крупні й маленькі. Яскраві чи малопомітні птахи завжди привертають зацікавлені погляди. Зокрема, нікого не залишать байдужими папуги – барвисті, але дуже капризні пташечки. Зупиняються люди пороздивлятися павичів, орлів і навіть курей. Ця колекція поповнювалася протягом багатьох років. Частина птахів за програмою обміну прибули здалеку – із різних зоопарків України і світу. Інші – це приплод від своїх же утриманців. А дехто потрапляє до зоопарку поза планом. Щороку відвідувачі приносять молодих пернатих знайд. Цьогоріч, як ніколи, багато вухатих сов. Зазвичай люди прагнуть врятувати пташеня, тож і несуть знайду до зоопарку. Маленька перемога і велика радість, коли в зоологічному парку дика істота дає нащадків. Це означає, що вона тут прижилася і вважає зоопарк своїм домом, комфортним для продовження роду. До того ж, це ще один спосіб поповнення колекції. Ко всьому же в різні роки розмножаються определені види. Є, буває, 5-10 років не розмножаються, і потім, допустимо, на 11-й рік вони вирішили отримати потомство. От в цьому році ми
впервые получили, давно не было, от пары белых аистов двух кінцов. Це був справжній подарунок для зоопарку, бо розмноження лелек у неволі – велика проблема. Цим величним птахам для важливої справи продовження роду необхідні особливі умови. В природі аїсти роблять гнізда пара від пари, це кілька кілометрів. У нас вольєр небольшой, а група в то время начисляла голов 12. І то есть йде конкуренція за територію. Друг з другом воюють, отвоюють, от я гніздо здесь зроблю, а я буду здесь. І своєобразна така тиха війна. Врешті-решт домінуюча пара збудувала величезне гніздо. Гніздо він строїв не один год, висотою такої полуметра где-то на землі, найцікавіше. Обычно аисти стараються на якихось висотах, на стовбах, на деревьях. Отже, ця історія мала щасливе продовження. Тим часом, цьогоріч у пташиному царстві нашого зоопарку були й інші здобутки. Зокрема, привели нащадків і дві пари бакланів. Одна пара неоднократно вже дає потомство, і в цьому році також вторая пара загнізилась і дала одного птенця. На цьому вони, звісно, не остановляться, тобто птиця вже адаптувалась і... Я так думаю, що в послідуючі роки ми також вже будемо двох пар отримувати потомство. Тривалий час тут не було пташенят і у канадської казарки. В цьому році пара сама висіжувала на пруду і дала нам п'ятерих казарочок, сама їх воспитувала. Ми взяли з прудов, відсадили в окремий вольєр родителей з птенцями. Вони себе спокійно тоді птенці чувствують, родителі їх приучають корму, питю. І на даний момент вони вже знаходяться на Большому пруду. Родина білого полярного гусака теж довго не могла прилаштуватися до наших кліматичних умов. А зараз погляньте, поруч із батьками молоді гуси. Той же полярний гусь, він взагалі розмножається на земному шарі в Заполярі. Тобто, якщо ми в степній зоні України і отримуємо потомство, це, можна сказати, жара. А там клімат доволі-таки прохладний, але тим не менше, пройшла адаптація в своє время. Далекі родичі полярних, гірські гуси, теж потребують особливих умов для виведення пташенят. Справа в тім, що у дикій природі вони гніздяться на висоті 2-3 тисячі метрів над рівнем моря. Также происходит у них адаптация к нашему климату, в конце концов, к нашему пище. Подбираем, естественно, к ним свои рационы. Догляд за пернатими утриманцями – і задоволення, і клопіт водночас. Працівникам необхідно дотримуватись правил безпеки, знати звички і характер своїх підопічних, а результат – красиві птахи і їх здорові нащадки.